Не часто ми про це говоримо, але сьогодні, здається, треба. Ретроспектива. В березні 2022 року мені, як постійному керівнику відділу ТТКЕ по зв'язкам з громадськістю, в незалежності від токсичності адресатів, було доручено написати, як же його назвати, та, власне кажучи, одному екс-капітану збірної України з футболу. Підером називай. Ну, Саша Алієв вже запатентував цю назву в цьому випадку. Ось. І написав я там якесь повідомлення в Телеграм, був в мене номер, там щось на кшталт «Толік, ну напиши хоч щось, скажи хоч щось, бо якось соромно за тебе, що ти мовчиш, вже всі щось сказали, всі вже поїхали, в кого крапля совісті залишилась». І галочка дуже швидко стала подвійною, тобто подивився, прочитав, і я сьогодні перевірив, мовчить, досі мовчить. Насправді, іноді важко висунути язика з ануса, особливо, коли це не твій анус, а анус твого господаря. Дійсно важко. А на цьому тижні ти дивись, то та, що там зробила, виставила на аукціон свою футболочку для жителів Курської області. І знаєш, як я це розцінюю? Я це розцінюю як намагання вимолити собі пробачення. Тому що коли ти допомагаєш громадянам Курської області, ти допомагаєш майбутнім громадянам України. Круто. Але слово для цієї, цього, якось не підбирається. Тому, якщо у вас є якісь варіанти, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Може, вигадаємо щось таке скорочене. А що це таке було? Це ще на ануса, де в нього язик? Друзі, я нагадую, що ми все ж таки тут збираємо кошти для Збройних сил України. І в даному конкретному випадку на радіозапчастини для дронів екіпажу «Вітролом» батальйону безпілотних систем 3-й ОШБР. І розіграємо ми футболку Миколи Шапаренко з 10-м номером і з його автографом футболочку клубу «Динамо». В описі до цього відео ви знайдете координати Монобанки та реквізити банківської карти. Будь ласка, надсилайте свої донати кратні 100 гривням, якщо ви хочете отримати більше шансів на те, щоб виграти цю футболку в нашому рандомайзері, то надсилайте більше. 200, 500, 700, будете мати 2, 5, 7 шансів виграти цю футболочку. Головне, обов'язково пишіть призначення переказу, своє ім'я та прізвище або свій нік в Інстаграмі. Аукціон триватиме до 25 вересня включно, ну а 26-го ми оголосимо переможця у випуску, присвяченому старту «Динамо» у Лізі Європи, а також на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь обов'язково. Сьогодні у 458-му випуску «Тато таке» говоримо про наступне. «Динамо» вперше в сезоні втрачає очки в УПЛ. Маразм в суддівських рекомендаціях, квітне як черемшина, буйним цвітом. Взяли інтерв'ю у пального захисника Кривбаса Тимура Стецького. Якщо ви цінуєте наш креатив та бажання робити щось нове, то ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал та коментуйте. Ну, партнер цього випуску, як завжди, компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Усі головні матчі сьомого туру УПЛ, навіть нічийні, насправді закінчилися на користь однієї команди – Донецького Шахтаря. За лікові бали втратили майже всі конкуренти чемпіонів – Динамо, Полісся, Кривбас, Рух, ЛНЗ. Шахтар, попри всі намагання Сергія Шищенка вибудувати щось дуже-дуже надійне, востаннє в цьому турі розтрощив оболон 4-0, принаймні так було по рахунку. Це дійсно можна навіть сподобалося президенту Шахтаря, бо команда грала, вона грала якісно, вона підходила до воріт, вона створювала моменти. І треба зазначити, що майже склад не змінився в порівнянні з Єврокубками серед тижня. Тобто Шахтар дійсно серйозно поставився до цього матчу і навіть претензій немає до футболістів, до їх моралі, до їх настрою. Бондаренко, Судаков, хороший матч провели. Проте Бондаренко забив 4 м'ячі в останніх 2 матчах. Це дуже схоже на прайм Назаренка, тільки на мінімалках. І що зараз? Я знаю, що ти противник того, щоб Назаренка викликав у збірну. Щодо Бондаренка? Для Бондаренка я не бачу жодних передумов не потрапити зараз в список. Тільки тому, що гравець Шахтаря. Тільки тому, що травмувався Маліновський. Зичимо йому здоров'я. Відповідно, звільняється квота. І ну, Бондаренко найоптимальніший зараз кандидат, щоб зайняти це місце. А як же Папочка Боярський?
Це інша схема, інший формат. Суперники не передбачають того, що наша збірна гратиме першим номером, потрібно буде робити щось віртуозне, тому Бондаренко непогана опція. Тобі не здається, що Бондаренко в цьому пасіансі абсолютно прямий конкурент Олександру Піхальонку, тому що це два гравці, які не поїхали на Євро. І окей, зараз немає Малиновського. Якщо ми беремо інсайда, Шульгу, то мені здається, це Піхальонок. Піхальонок не грає насправді дуже багато в Динамо, тому треба дивитися, що для Реброва буде цінним. Якщо йому потрібна людина з пасом, ну обидва можуть виконати передачу. Якщо потрібна людина, яка атакує штрафний майданчик, ну тут можливо Бондаренко матиме більше поваги. Просто все залежить від того, що хоче, якого футболіста, якого профайлу хоче бачити в списку Ребров. Я думаю, що тренер збірної насамперед потрібний гравець максимально інтенсивний, неперервний гравець, який однаково збалансовано виглядає і на м'ячі, і без м'яча. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що Бондаренко заслуговує на виклик в збірну України вже зараз, на жовтневі матчі. Найконтроверсійніша особистість матчу проти Оболоні для мене – це Ласіна Траоре. Я молодець, я здогадався, що Сікана не буде і поставив його фентезі, Ласіночка мені приніс гол плюс пас, але, і ще раз але, до першого м'яча в мене складалося повне враження, що він... Траоре – це мішок картоплі, який просто неймовірно якимось чином, якоюсь магією, він змушений ходити, в нього виросли ноги. Бо дійсно, просто мішок картоплі ходить по полю, інколи трапляються якісь такі ситуації. Інколи в нього дуже вдало потрапляють рікошетом. Так, так, воно так дуже плавненько відскакує, просто буває, якщо картоплинка там в мішку, вона стирчить дуже сильно, то може відлітати невдало. А якщо так трішки набок, то відлітає нормально. Слухай, ну це жах, я не знав, що УПЛ – це як найзліший чарівник в Гаррі Поттері робить такі дива, з такими неймовірно талановитими гравцями, як Ласіна Траоре. Навіть якщо він грав там за будь-яким тренером Шахтаря один матч через п'ять, він завжди виходив, і ти просто цей клас, він до тебе долітав скрізь там телевізори, планшети, твої монітори, ти просто його відчував, кожен дотик, це було десь на межі геніальності. Але по факту гол плюс пас, що дуже непогано для мішка картоплі, ну а на вашу думку, як зіграв Траоре в цьому матчі? Пишіть в коментарях. І ну і будемо враховувати, що це один з найдорожчих мішків картоплі в історії українського чемпіонату. Центральний, як на мене, матч туру і по очікуванням, і по дійсності, і по результату. Це моя точка зору. Матч, в якому Динамо несподівано довело, що є ще команди в УПЛ, і це не Шахтар, які можуть змусити його втратити очки. Тому що в усіх попередніх матчах в мене було враження, що як би не складалося, але Динамо перекусить, перетисне, переборе, переможе. В будь-якому випадку. Дотисне обов'язково. Зараз не дотиснула. І давайте одразу говоримо про найрозповсюджену версію серед болівальників. Наш підписник Серега Покусай пише наступне. Насправді хвилюю, що Динамо посиплеться з таким графіком, якщо вже Єрмоленко жаліється, що два матчі на тиждень з нинішньою логістикою, приїзди автобусом чи потягом дуже важкі. Хлопці реально більше їздять, ніж тренуються. Я взагалі не вірю в цю версію. Зараз багато хто пише, не треба було Динамо грати 18-го проти Ворску, треба було зробити як Шахтар, треба було забезпечити собі режим максимально сприятливий. Ні, Динамо зіграла потім через два дні на третій і втратила очки проти Руха. Я подивився на склади, ротація максимальна, 7 нових гравців виходять. І я не помітив по грі, щоб Динамо десь втратило інтенсивність. Динамо переплюнуло Рух в інтенсивності гри без м'яча. Враховуючи, що Динамо грало з м'ячем 70% часу, але в ті 30% часу, коли Динамо захищалося, воно було вдвічі інтенсивніше за Рух. За яким компонентом? Ну, інтенсивність єдиноборств. 7,9 дуели в захисті, підкатів та перехоплень на хвилину володіння суперника. В той час, як Руха, лише 4. Тобто вдвічі менше. Коли Динамо грає ось так, ну, воно грає в хорошій тонусі, в хорошій формі воно перебуває. Ну, не може мертва команда бути настільки інтенсивною, так багато перехоплювати, так багато відбирати. Я б не став прям перебільшувати, знаєш, значення конкретно цієї метрики, тому що, можливо, це був свідомий вибір Руха, грати в такий футбол, де ти, може, не лізеш агресивно в підкати та відбори кожну секунду. Я б говорив про те, що навіть візуально Динамо найкращі відрізки матчу, як на мене, провело з 40 по 45, і, в принципі, в кінцівці матчу теж Динамо виглядала трохи переконливіше, хоча у Руха там був один дуже-дуже крутий момент. Якщо ми зруйнували вщент цей міф, давай відповімо на питання. Чому, якщо у Динамо було все окей з фізикою, команда виглядала невиразно, команда створила менше, ніж зазвичай? Ну, це теж величезний стереотип, якщо порахувати всі моменти.
Ну, там можна назбирати. Весь скаут назбирав, наприклад, 5 big chance моментів. Це те, що оцінюється понад 0,2 XG. А у руху їх 2. Як 2, якщо я тобі просто зараз, навіть не задумуючись, назову 4. Це питання не до мене, це питання до XG-моделі Y-Scout, вона діагностує це. Це питання як... до індусів, які займаються підрахунками. Це питання до американців, які найняли індусів. Тому це до них дійсно адресується, але насправді в Динамо були моменти. Це мені дуже сильно нагадує чимось матч з Зальцбургом перший. Там, де так само кияни мали достатню кількість моментів, щоб забити, але не забили. І ось такий підсумок. Правда, пощастило. Бущан перший тайм постійно шукав свого явного друга Миколу. І пощастило, що просто не пропустив. Бо явно наче... друга Миколу Шапаренка? Ні, Микола Шапаренко — це реальний футболіст, який існує. А Бущан віддавав двічі уявному другу Миколі. Не знаю навіть кому, бо там і близько не було Шапаренка в той момент. Окей, навіть якщо ти заперечуєш, що Динамо зіграло не так ефективно в атаці, як зазвичай, я тобі простий факт дам. Перший момент Динамо — 40-ова хвилина матчу, коли Ярмоленко і Шапаренко там розігнали атаку, і дійсно гравці руха просто не встигли за Ярмоленко, і вийшла там більшість на певній ділянці. І так народився перший момент. 39 хвилин взагалі без моментів. І проблема не в Фізусі. В чому проблема? Можливо, через ротацію, можливо, через переїзди, можливо, через вік, можливо, через деякі причини. Але ось Ярмоленко і Буяльський, вони не виглядають собою. Вони спалахують на 5 хвилин, потім зникають на хвилин 10. І це вже починає бути певною тенденцією. І з цим важко якось боротися, тому що ні у Буяльського, ні в Ярмоленка немає прямого бекапу. Є Брагару, але Брагару все ж таки більше про бій-біжи, про простір. Про плеймейки з глибини. А Піхальонок хіба не прямий бекап для Буяльського? Взагалі ні. Піхальонок — людина, що грає біля центральних захисників. Буяльський — це футболіст, що грає в штрафному майданчику. Це повні протилежності. І коли ось ці два футболісти виходять на поле, команда втрачає свою функцію. Вона втрачає цю функцію глибокого плеймейкінгу і допомоги Ванатові. Ванат опиняється один. Зараз до нього почали ставити Гереро, але все одно тепер вже не один Ванат відрізаний, тепер вже Гереро і Ванат обидва відрізані від якісного постачання і моментів, в принципі, якщо вони виникають, вони виникають в нападників. Нападник — залежний гравець, в принципі, це аксіома, але не здається тобі, що якщо нападник не відкривається так активно, так правильно, і як, в принципі, він має це робити, і вона це вміє робити, я думаю, що вона точно в топ-3 по відкриванням в УПЛ. Цього нападника 9 дотиків до м'яча в штрафному майданчику. Це, напевно, буде найкращим результатом в турі. І що? А в яких ти вивчав, в яких позиціях він ці дотики робив? Звісно. Це були позиції з гольових моментів? Подивись моменти в матчі. Майже всі вони сталися за його участь. Так, Ванат не потрапляє нормально по м'ячу після кросу Ярмоленка. Ще якийсь момент Ваната, де він прямо робив ці дотики в ситуації, коли там треба було забивати. Двічі відкидав під удар. Тому тут є питання лише до того, як використовують його, яким чином його залучають. Якщо є якась сполучна ланка, яка може коротку передачу віддати, як це Ярмоленко може зробити, Бабуяльський, у Ванати більше можливостей себе реалізувати. Коли все-таки дуже банально, якісь простріли і передачі, ну, він все-таки не той футболіст, це не Трауре. Це Трауре — мішок картоплі, тому треба в нього влучити. Вона все-таки не з тих футболістів, якого просто треба влучити. Тому і складніше йому зараз. Я думаю, що знайдуться люди, які вважають, що в останні там, умовно, декілька тижнів Владислав Ванат грає просто як більш легкий та граціозний мішок картоплі. Це теж абсолютно логічно. Я читав на твоєму каналі декілька останніх постів, де ти розбирав цю гру, і мені здалося, що тебе дуже зачепила там цитата захисника руха Дідика після матчу, і ти прямо просто в кожному пості на цю цитату відповідаєш. Що саме так тебе вразило? Ну, знаєш, коли ось відбувається щось, і починають на це щось натягувати, видавати бажане за дійсність. Бо коли людина виходить у простір, починає розповідати, що вони тримали Динамо через свій тиск там далі від воріт, і там ледь на власній половині, починаю думати, дивитися статистику, відкриваю, дивлюся, що 72% володінь Динамо закінчилися на половині поля руху. 23% закінчилися в штрафному майданчику. Тобто фактично кожне четверте володіння Динамо закінчується в штрафному майданчику руха. То про яке стримування ми говоримо? Про який тиск, яке намагання тримати команду за межею, наприклад, там 30 метрів. Якщо за дотиком в штрафному 32-16, зрозуміло, що Динамо було в штрафному, воно доходило в штрафний, і жодних проблем не мало. Я порівняв з матчем з Рейнджерс. Там в Динамо 48% володінь закінчилось на чужій половині. Там просто Михавко по колінам, по ногам текло в нього з переляку. Всіх інших, хто спускався вниз, так само. Ось там був тиск, там були проблеми. І Динамо відскочило в підсумку. Вилучення, шальний гол Піхальонка і потім вже добування мертвого трупа Волошина. Дивись, я б не став принижувати заслуги руха в цій грі, виходячи з того, що рух
по певним метрикам, які ти знайшов, прям дуже сильно не дотягує до самого себе середньостатистичного. Тому що Рух грав не проти середньостатистичної команди. Рух грав проти Динамо. Рух поставився до Динамо як до найсильнішої команди ліги в цьому сезоні, проти якої не можна грати цими паттернами, з якими Рух грав в попередніх матчах. І про це, і треба, це говорити. І про це треба говорити. Не розповідати, що ось концепція, стратегія базова, що яку Рух наслідує там останні роки, вона ось в цьому матчі працювала. Нічого. Дідик що сказав? Ти прочитав уважно. І, здається, ти його процитував. Він сказав, так, що для Руха не було глобальних сюрпризів в грі Динамо. Там була якась така теза. І я хочу тобі сказати відверто, що коли я бачив останні ігри Руха з Динамо в минулому сезоні, я бачу, що Динамо готово до Руха. Динамо знає, де проблема, Динамо знає, як карати, Динамо знає, що ця команда буде грати в цей білдапчик, що вона буде грати один в один, і вона точно знає, що на білдапі ми спіймаємо, і вони спіймали на білдапі в попередньому домашньому матчі два м'ячі, вони забили так, коли виграли 2-0, ти пам'ятаєш? І я бачу, що Рух так не грає. Рух грає довгими м'ячами від Ледвія, він просто розуміє рівень ризику. Динамо знає, що Рух грає один в один. І це історія, коли ти можеш когось витягнути, десь звільнити якусь зоночку, десь там створити більшість, десь просто когось качнути, хитнути, ну і організувати цей момент. І я бачу, що Рух це теж розуміє. Рух цього матчу, якщо ти будеш дуже уважно аналізувати його гру, максимально підлаштувався під Динамо в усіх фазах. Рух намагався грати один в один на початковій фазі, але якщо Динамо перебиває пресинг, так, ти стаєш в середній блок, але як Рух стояв в середньому блоці, ти бачив, будь-яка передача, навіть між двома центральними захисниками, і одразу людина з Руха вмикається і біжить до гравця. У гравця Динамо є 2,3 секунди. Що ти футболіст Динамо і недостатньо тобі 2 секунд, 1,5 секунди, значить ти не дотягуєш до рівня футболіста Динамо. Але ці 1,5-2 секунди – це те, що потрібно професіоналам, команді високої якості. Я маю на увазі, що Рух чудово розумів, що якщо вони просто дадуть Динамо приймати м'яч, підіймати голову, шукати простір, робити вертикальні передачі, шукати, знаходити своїх гравців, і їх розірвуть. Саме через це Рух в цій фазі грав так. Потім, коли Динамо вже переходило в там десь ближче до фінальної третини, Рух в певних ситуаціях знову грав один в один, а в певних ситуаціях не грав. Коли йшов розворот, Рух обов'язково страхував на фланзі, в полуфланзі додатковим гравцем, тому що вони розуміли, залишати Кабаєва. Та Кабаєв навіть Зальцбург в одному з двох матчів просто Кабаєва момент возив. Був, тому вони пропустили його одного разу. Ярмоленка вони пропустили. Шапаренка вони пропустили. Не можна, особливо Шапаренка, тому що такі гравці, як Шапаренко, як Буяльський, вони можуть знаходити, і Динамо це робить просто потоково, конвейерно, на постій ситуації. Ну, і, от, сам відповів, якби коли ці моменти забив, простір, це було б 4 м'ячі. І зараз би ми не говорили, не було б стільки пафосу, не було б стільки лірики. Міш, дивись, риторика нерелевантна, тому що, слухай, я тобі зараз скажу. Риторика нерелевантна. Давайте я поясню чому. І давайте я поясню чому. Давай. Тому що Краснопір забиває, навіть не рахую ситуацію з офсайдом, офсайд, хоча й міліметровий, Краснопір забиває два виходи сам на сам. Так. Карабін потрапляє на 3 см лівіше, і це банка. Потрапляє на... Ти вже сказав, а ти сказав про це. Так інший момент, це не той, коли він стріляв, удар заблокували в поперечину. І Клімчук. Клімчук в офсайді знаходився, можливо. Ти знаєш, що він не був в офсайді. Ну, свисток підняли. Ми розбирали цей епізод навколо тебе. Якщо б там був гол, там не було офсайду, тому що ВАР перевіряє так у самого початку. Я тобі нарахував 4 моменти, і ти кажеш 4-0, а я тобі кажу 4-4. 5-4. Це, ну, як на мене, це махання кулаками після бійки, в якій набагато більш високорейтинговий гравець довів за 12 раундів до того, що почали рахувати очки. Ось так рахувати. Один суддя каже 5-4, а інший суддя каже 4-3, а третій суддя каже 4-4, і виходить 0-0. Ось про що я хочу сказати. Ти розумієш, що проти кого грав Рух? Рух грав проти команди, де грала в основі 7 гравців збірної України. 7. Фактично це... Скільки з цих людей з 7 грає в основі? Фактично це... Скільки з цих 7 футболістів грає в основі? Ну, назви мені, що я просто розумію. Кабаєв грав один з останніх двох матчів в основі. Він Ванат грав футболіст. Один з двох останніх матчів він в основі. Основний футболіст. Брашко – основний футболіст збірної. Можливо, можливо. Ярмоленко грав один з двох матчів в основі. Можливо, основний, можливо, не основний. А у Руха немає жодного основного гравця, навіть молодіжної збірної. Рух грає з Притулою, який в свої там 23-24 роки ветеран команди. З Підгурським, який взагалі в матчах такого рівня би не грав, якщо б Руха був здоровий. Він би в цьому матчі дуже рано закінчив, аби не пані Монзоль, що сиділа на трибунах. І, я так розумію, це мало вплив на Романова. Суддівство в цьому матчі особлива тема. І я скажу, що я вперше просто в захваті від суддівства Романова. Мені супер сподобалось це суддівство, тому що завдяки цьому суддівству ми не побачили, скажімо так, фестиваль художнього свисту. В цьому матчі Романов дав командам,
І мені здається, що навіть для них це було абсолютно несподівано, тому що була купа ситуацій, коли люди робили, типу, я що, це не фол, він дав грати, і через це ми побачили матч, який я вважаю найкращим матчем чемпіонату на даний момент. Ти розумієш, Шахтар Олександрія, ну це такий веселий Бенілюкс, знаєш. А чим це не веселий Бенілюкс? Тому що це 0-0. А. Тому що це 0-0, це інша гра, і ми з тобою зараз рахували тут моменти на пальцях. Шахтар з Олександрією забили на двох більше голів, чим тут команди моментів створили, розумієш? Ну або стільки же. Це просто інший футбол. Я вважаю, що це 0-0 здорової людини в УПЛ. Тому що це набагато кращі матчі, в яких хтось забиває м'ячі, але ну це реальне страждання. Це, як сказав і Мата Шур після матчу проти ЛЗ, це момент страждання. А це була гра, де до останнього ти не міг зрозуміти, хто переможе. У мене було відчуття, що Динамо, якщо буде шанс, воно використає його. Але в кінці матчу момент Климчука, але за 20 хвилин до кінця моменти Краснопіра і Карабіна. Це перше або, може, друге після Олександрії Шахтар матч в цьому сезоні, коли команда другого ешелону підійшла до матчу максимально готовою з тактичної точки зору, розуміючи, що на кожній позиції в неї слабші гравці. Дві помилки, які створили кияни самі, і ми б зараз би не говорили взагалі, не було б цієї лірики. Якби Буща не віддав той пас, якби Михавко не розкрутився, два найкращі моменти руха, вони самоусуваються. Міша, ми не можемо говорити, умовно кажучи, що Михавко створив цей момент тому, сам. Що не він було грає тиску на цьому. Він грає проти живої людини, яка, можливо, краще всіх в УПЛ відкривається під м'ячі, яка вміє тебе хитнути два рази і потім відкритися. Ти пам'ятаєш, як Кастро в матчі Болоня-Шахтар цей момент на рівному місці проти Бондаря створив? Ми що, маємо говорити, що це Бондар йому подарував цей момент? Це Кастро. Це дуже схожі епізоди, до речі. Абсолютно, тому я його і згадав. Це в будь-якому випадку майстерність форварда, тому що коли це команда виходить 2-4... Це не майстерність захисника, і це питання, чому такі не майстерні захисники виступають в команді Динамо. І це проблема. Тому що якщо порахувати в кожній ланці, хтось на поле виходить на заміну, він не відповідає рівню амбіцій, які задачі, які стоять зараз перед клубом. І висновок виглядає на папері, що Динамо, там команда, в них резерв, там просто футболісти рівня збірної України УПЛ, а по факту вони виходять і перша ліга, друга ліга. Міша, а ти постав себе на місце, наприклад, вболівальника Руха, який дивиться протокол матчу, наприклад, після першого тайму, думає, блін, 0-0, ми терпимо. І потім він розуміє, що є 5 замін, є декілька слотів, і він просто дивиться, хто там вийде у Динамо, а потім дивиться, хто там в запасі у Руха. І він розуміє, що це УПЛ і перша ліга, що це просто команда з різних планет. По факту Піхальонок Брегару вийшов, і це перша ліга. Тому що це без моментів, особливо яскравих. Там Брегару один раз пульнув мені повз стійку. Але якісних передач від Піхальонка в тій кількості, в якій ми очікували його після того, як він на початку роздразнив, що він може віддавати, виконувати такі передачі, ми не бачимо. Дай Боже, кожній команді в УПЛ такі бекапів з першої ліги, як Піхальонок і Брагаров. Ось дуже часто і ви, і в принципі ми, журналісти, скаржимося на те, що після матчового інтерв'ю це просто все як під копірку, ці промови мав написати штучний інтелект, і тренери не розбирають гру, і на відміну від західних фахівців, не розповідають нам, як вони її будували. Ми вирішили провести такий експеримент і відкрити рубрику, в якій наші тренери біля макетів з фішками розповідають якісь такі, ну, можливо, навіть трохи секретні речі про тактичну підготовку своєї команди матчу. Сьогодні слово головному тренеру Руху Віталію Пономарьову. Давайте послухаємо. Ми готувалися до «Динамо Києва» в звичному режимі. Звичайно, що ми хочемо кожен матч грати згідно наших принципів гри, але при підготовці до кожного матчу є певні деталі, які ми аналізуємо і пробуємо грати під суперника. Звичайно, що «Динамо Київ» ми розуміли, що майстерніші футболісти на сьогоднішній день від наших, тому ми зробили глибокий аналіз. І такі два моменти, на які ми дуже звернули увагу, ми проаналізували, як зіграла «Динамо Київ» проти Зальцбурга. Зальцбург на сьогоднішній день – одна команда, яка обіграла «Динамо Київ». І при позиційній обороні ми вимагали від футболістів максимальну щільність, то, що робив Зальцбург. І якщо в нас крайні нападаючі догравали з крайніми захисниками в попередніх матчах, тут ми просили крайніх нападаючих грати, робити більшість. Ми знали, що Кабаєв і Ярмоленко дуже добре дуже сильні індивідуальні футболісти. У нас максимальна компактність і крайній нападаючий на протилежній стороні грав практично по лінії воротарської. Ми робили максимальну щільність в тих моментах. Це було одне з основних правил в тій грі, щоб ми не дозволяли футболістам «Динамо Києва» створювати багато моментів в штрафному майданчику нашому. Ну і нас
Ми використовуємо часто в тренувальному процесі вправу 8 секунд на атаку, де в нас постійні переходи, вона дуже енергозатратна, та вправа, але в тій вправі ми просимо, щоб при завершенні завжди в нас було 5 чоловік в штрафному майданчику, і ми попросили в тому матчі футболістів, не дивлячись на низький блок, щоб в нас ми постарались зіграти в деяких епізодах з «Динамо Києвом» на зустрічних курсах і проводити от саме швидкі атаки за рахунок контратак, швидкі атаки, і використовувати тих ж самих 8 секунд на атаку. Це повинно бути організовано, і в нас мінімум 5-6 гравців повинно працювати в тих зонах, вбігати в ті зони при швидкому переході. Звичайно, ми розуміли, що «Динамо Київ» також може тим самим відповідати. Тому ми просили футболістів, щоб вони зіграли максимально гру таку в деяких епізодах відкрито, атака на атаку, і хотіли на тому підловити «Динамо Київ». Ну, в деяких епізодах нам це вдалося, їх було небагато, але в деяких епізодах вдалося і могли завершувати гольовими моментами. Давай резюмуємо. Ти намагаєшся зараз переконати глядача в тому, що за логікою гри, за малюнком гри, це був переможний для «Динамо» матч. Ну, це математика чистої води, симуляція всіх моментів. 67% всіх результатів закінчується перемогою «Динамо». Лише решта, одна треть, вона закінчується або перемогою руху, або нічиєю. За XG? Ні, за XG. Ти про що? За симуляцію моментів. Кожен удар прораховується X кількість разів, і ми отримуємо, скільки команда заб'є. Я вважаю, що в цьому матчі результат абсолютно закономірний. Пишіть, що думаєте ви. І чи згодні ви з тим, що, можливо, цей матч на даний момент найкращий матч сезону в УПЛ? Головна тенденція сьомого туру – це просто шквал голів, забитих після стандартів. На ваших екранах статистика, яку підготували наші колеги з УПЛ-ТБ, ця статистика після перших 6 матчів, тобто без останніх матчів, які були в понеділок, але вона дуже показова, тому що в понеділок не забивалися м'ячі після стандартів. 7 з 11 голів в перших 6 матчах забито після розіграшів стандартних положень. Лише один з них з пенальті. І давай поговоримо, що це може означати. Тому що це пряме підтвердження, що більшість команд вона не спроможна забивати з гри, вона не спроможна будувати якісні комбінації там на 25-30 секунд тривалістю. Їм простіше заробити, зачепитися десь за м'яч, він вискочить кудись на аут, на кутовий, зароблять штрафний, і потім розіграти цю ситуацію. Тобто на тренуваннях, щоб якось побудувати ось цю якісну пасову гру, потрібно вбити мільярди годин. Простіше навчитися знайти людину, яка може якісно подати, влучити комусь в голову, або зробити передачу, щоб хтось зробив якусь осмислену дію. І це простіше, ніж зробити 50 осмислених дій, щоб забити гол. Можна виконати осмислену подачу, осмислене відкривання, осмислений удар. 3 дії, не 50. І це простіше. Наявність тренерів, які працюють конкретно по стандартах, вона стала трендом дуже давно. І стала ще в АПЛ. Габріель забиває в Сіті, передавно забивав Тоттенхему. І це не просто випадок, це стабільна штука. Ліверпуль забивав у минулому сезоні. І це натреновано. Ти дивишся потім повтори, розумієш, який футболіст ставить блок, який футболіст другий допоміжний блок ставить, хто вбігає, яку позицію він займає. Він може вбігати, наприклад, стоячи за межами штрафного, навіть за півкола. Там ти чітко розумієш, що це не працьовується. В УПЛ, звісно, поки що такого не існує. Там лише перші кроки, перші намагання, і сказати, що дійсно є чіткий паттерн, і ти розумієш, коли дивишся повтор, розумієш, ага, в минулому турі була така сама історія, ці закривають, ці блокують, той набігає, такого поки немає. Але принаймні вже є прогрес. Спроба реалізовувати стандарти і ставити це на потік. Ти знаєш, що є і були трендові команди, які прям виділялися в цьому аспекті. Волинь Віталія Кварцянова, яка мала бути фармклубом якоїсь баскетбольної команди. Потім Колос, той самий Колос, умовно Вишняка, він забивав там 45% голів зі стандартів. Ви скажете, звісно, пенальті, але ні, не тільки пенальті. Були і м'ячі з кутових, і їх було доволі багато. В цьому сезоні, ну, перша команда, про яку я б хотів сказати, це «Інгулець». І це Василь Кобін каже, ми ще не працюємо на стандартах. Лупашко працював. Що буде, коли ви почнете над цим, Василь Васильович, працювати? Тому що ми пам'ятаємо, що «Інгулець» так забив Полісю. І зараз матч проти «Верес», «Інгулець» в першому таймі забиває 2 м'ячі. І коли ми взагалі говоримо про якусь там кризу «Вереса», а вона є, вона безумовна. І умовно Шандрук говорить в інтерв'ю, що ну не вистачає якоїсь концентрації. Ми мусимо розуміти, що голи пропущені після стандартів, ну це не тільки концентрація, про це легше всього говорити. І як доказ, молекулярно просто розібрали ми м'яч, перший м'яч, який «Інгулець» забив в цьому матчі
після подачі аута. Давайте подивимось, що там сталося. Ось ситуація, коли тільки готується гравець Інгульця, він навіть не в кадрі цей аут подавати. І ми дивимося на Протасевича. Він грає тут з своїм гравцем. Ми дивимося, що є зона, лінія з чотирьох гравців, які стоять там в площині, один на ближній стійці, і декілька гравців грають по своїм гравцям. Дивимося далі. Чітка ситуація, ми бачимо, що Протасевич і хтось з його партнерів грають по гравцям Інгульця. Наступний слайд – це Станіслав Нурі-Малиш, людина, яка і заб'є цей м'яч, і вона абсолютно одна, здається. Але, можливо, тільки здається, тому що Роман Гончаренко, людина, яка стоїть крайня права в цій ланці гравців, які грають в зоні, вона намагається рукою так нашарити цього суперника. Але ми бачимо, що об'єктивно між ними 1.5 метри. Не критична відстань з одного боку. Але що відбувається далі? А далі летить м'яч. І Роман Гончаренко вже дивиться виключно на цей м'яч. Бачимо зараз напрямок, цей промінь його погляду. І відстань між ним та, власне кажучи, Малишем, вона збільшується. Протасевич це розуміє. І Протасевич в цій ситуації вже втрачає свого гравця, губить його свідомо і йде якось опікати цього самого Малиша. Бачите? Але що він може зробити, якщо він програв вже позицію, якщо Малиш може прийняти м'яч, а потім другим ударом його забити. І дуже красномовна реакція гравців Вереса після цього м'яча. Це Семен Вовченко, який, вочевидь, пихає Михайлу Протасевичу. Протасевич, вочевидь, виправдовується. А на задньому плані людина, яка і є, напевне, винною в цьому м'ячі, Роман Гончаренко. І саме ця сцена, вже італійська, яка сталася після цього м'ячу, вона, напевно, свідчить про те, що гравці не до кінця розуміють, хто мав кого тримати. І потім Інгулець забиває ще один м'яч, там вже з-під Вовченка його забивають людини солідних, я б сказав, габаритів. Інгулець – це команда, яка відрізняється. Кого ще ми можемо відмічати в цьому аспекті? Ну, найочевидніше – це Олександрія. Третій матч поспіль, чи четвертий вже навіть, третій матч поспіль вони забивають, вже 4 голи зі стандартів. Ну, це все-таки свідчення, що не може бути така вже випадковість, прям, якщо команда дійсно ставиться на потік, що це дуже-дуже якась така рандомна штука. Це схоже натяк на те, що дійсно над цим працюють і працюють успішно. Давай в завершення цієї теми суто методичне питання. Чому проблема команд, які пропускають ці м'ячі? В виборі концепції? Як проти цього захищатися? Ну, мені здається так, тому що дуже часто люди не розуміють, хто з ким грає, лише коли використовують зони захист. Коли опиняється суперник між двох футболістів, два футболісти потім дивляться один одного. Ти мав його крити, ні ти, а чому я, а чому не ти? І це, мені здається, передусім не перша причина. Бо колись раніше, коли всі грали персоналку, всі розуміли, ти здоровий дядько, я з тобою, потім було легше комусь дорікнути, бо ти розумієш, що на дошці, в роздягальні було написано, я граю з цим, Хачирі грає там з Дуласом Костою, з іншим Костом, але з тим, що з Челсі, і всі розписані. А тут виявляється, що є зона, і можливо хтось один там грає персонально проти найгострішого футболіста, але звичайно забуває не найгостріший футболіст, а той, від якого чекають цього найменше. Тому дійсно мені здається, що грішити потрібно саме на те, що зони захист в Україні чомусь не проживається в тому контексті, що футболісти просто не розуміють, яким чином вони мають в цій зоні діяти. Найулюбленіше суддівство в цьому турі. Про Романова ми вже поговорили, я зрозумів, що в нас не співпали точки зору. Ні, тут не те, що в нас не співпало, давай поясню. Якщо ось той стиль, який обрав Романов, тепер буде в кожному матчі, я тільки за. Нехай люди вбивають один одного, але не буде ось цих легких пенальтів. Ось я за такий стиль, мені подобається. Питання в іншому. Щось Романов сьогодні відсудив так, а дядя Вася, дядя Петя в наступному матчі відсудить так, що кожен дотик – це жовта картка і людина отримає вилучення за ніщо. Ось я проти цього. Або є єдина лінія, або немає ніфіга. Але ось коли ось так, одним таке, а одним таке, ну це здається мені неправильно. Наприклад, проти Динамо ось руху їм дали ось такий арбітраж, ось так судіть. А в наступному матчі там кому якійсь команді, не знаю, ну скажи, давай ЛНЗ, наприклад, чи Кирбасу, дадуть такий софт-тач, де кожен дотик жовта картка.
І хто отримує більше переваг в цьому моменті? Між дивись, я думаю, що судити прям абсолютно однаково люди не в змозі. Це історія, коли у нас з тобою різний почерк, наприклад. У нас з тобою буде він однаковий, якщо ми домовимося писати в Times New Roman 12 шифт, там буде інтервал півтора. Але це як в мистецтві, у кожного свій стиль. Але є якась загальна концепція, ідея, і на початку сезону всі прямо... Боже мій, нарешті у нас почали давати грати. Так, просто в кожного почати грати — це різна міра. І ну, тут просто ми маємо зачитати цей геніальний коментар від Валери Сліпченка. І Валера пише нам наступне. Доброго вечора, Інгулець Верес. Це пенальті, я дивився ВАР зі своєї кімнати, але вони мене не чули. Дякую за відповідь, бережіть себе, будь ласка. Ну, насправді, на цьому матчі не працював, на жаль, Валерій Сліпченко. Працювали інші у нас люди. Конкретно це був Дмитро Кубряк, арбітр в полі, і арбітр ВАР Денис Резніков. Давайте розбирати цей момент, тому що це було дуже важко. Ми в студію ПЛТБ з Денисом Бойко ось так сиділи, і в нас не співпали думки. Давайте просто ще раз подивимося, що сталося конкретно в цьому епізоді. Отже, 90, здається, лохмата п'ята хвилина цього матчу. Рахунок 2-1 на користь, вибачте за якесь кріну, на користь інгульця ще в той момент. І бачимо цю свічу, на м'яч йдуть два гравці. Дмитро Годя вийшов на заміну за Верес і Роман Волохатий, захисник інгульця. Ми бачимо, що вони дивляться зараз нагору. Волохатий приблизно розуміє, що... Ну, в м'яч зіграє Годя, і потім навіть на всіх крупних планах, ми, на жаль, не можемо давати відео, було помітно саме цей момент, коли Волохатий зрозумів, що він траєкторію цього м'яча не розрахував. Це трохи інша вже камера, коли ми бачимо, що Волохатий вже стрибає, і насправді в динаміці стрибає, ну, я б сказав, доволі рішуче, не хочу говорити агресивно. І давайте ще одна крупна камера. В останній момент Роман Волохатий у повітрі розвертається на 180 градусів, виставляє таз, як мені здається, можливо, це природня реакція тіла на такий рух, це, знаєте, цей потрійний тулуб, да, як в фігурному катанні. Але Годя грає в м'яч, а Волохатий грає в Годю. І окей, дехто скаже, що Волохатий намагався уникнути зіткнення. Волохатий не хотів грати в Годю. Це все метафізика. Бойко, наприклад, вважає, що Волохатий зробив все, щоб не сфолити. Я вважаю, що якщо він залишився в такій фронтальній, скажімо так, позиції, і окей, він би програв би цей м'яч. І, скоріш за все, Годя би виграв би його головою, і, можливо, би там руками або колінами навіть би врізався б Волохатого. Але пенальтів, скоріш за все, не було. Волохатий, можливо, діяв, знаєте, з точки зору інстинкту свого самозбереження. Але дуже важко арбітру розібратися, що це було, самозбереження або спроба агресивно піти в гравця і зробити все, щоб той не міг вже цей м'яч нормально обробити. Знаєте, я поспілкувався з кількома арбітрами і ветеранами, да, і навіть з кимось дуже ветеранами. Не дуже ветеранистим. І позиції навпіл розділилися. Досвідчені арбітри кажуть, ніколи в житті я б цей пенальті не поставив. 95-96 хвилина. Така ситуація. Ну, не поставив би. Окей, якщо ВАР хоче взяти на себе відповідальність, найбере. Найбере. Я підставлятися не буду. Якщо ВАР скаже, чувачок, треба піти подивитися. Ну, а коли люди не йде дивитися, це, ви знаєте, 95%, щоб це пенальті. Кубряк. Треба віддати йому належне, або не треба, треба його в чомусь звинувачувати або підозрювати. Кубряк взяв на себе всю відповідальність. Він одразу показав на точку. Ми пам'ятаємо, що Верес декілька разів постраждав в різних ситуаціях, в різних. Ну, ми це бачили в останньому турі. З точки зору якоїсь справедливості, якоїсь кармічної такої закономірності, те, що Вересу повернулося, окей, окей. Але інгулець-то не має через це страждати, якщо це лівий пенальті. Ще раз. Моя точка зору, ну, і були судді, які кажуть, друзі, один, абсолютно один очевидний лакмус. Годя грає в м'яч, Волохатий грає в Годю. Все,
Це точка в усіх сенсах цього слова. Але коли ми говоримо про дух гри, чому ми завжди намагаємося застосувати це поняття дух гри до арбітра? Чому ми не застосовуємо поняття дух гри до футболістів, які, ну, вчиняють незрозумілим чином в певних ситуаціях? Ну, в цій ситуації, що мало бути, якщо би Дмитро Годзя, 1.75 м, умовно, зіграв би головою цей м'яч? Ми бачили, що було. М'яч просто відлетів до двох центральних захисників Інгульця. Нічого б не було. Ну, абсолютно нічого. І тут питання до Волохатого. І таке ж питання, наприклад, до гравця в мене лівого берега Сухоручка, який отримує червону картку, яка просто руйнує всю гру, яка і так складається не дуже якісно і приємно для лівого берега. Лівий берег – команда, яка буде терпіти всі 90 хвилин кожного матчу. І людина, маючи цю картку, автогеном ріже просто калюжного. Невже ж наші футболісти не можуть співставляти ризик того, що ти програєш це єдиноборство, і ризик того, що буде, якщо ти просто отримаєш покарання від арбітра? Це довічне питання. А коли ми говоримо про якісь там суддівські рекомендації, я нічого не можу зрозуміти. Ось нарешті пан Ріцелі нам скинув відео скрижалі. І ми побачили суперечливі моменти з попереднього туру. І мене, наприклад, дуже збентежив. Ось наступний момент, момент, в якому в матчі Олександрія-Оболонь, в ситуації, коли стався контакт між Шулянським та Грисьо, арбітр не призначив пенальті, Ріцель сказав, це треба ставити. Давайте просто подивимося на цей момент. На самому розі штрафного майданчика Максим Грисьо під себе прибирає м'яч. Шулянський ставить ногу. Чи є контакт? Давайте ми зараз помітимо цю зону. Ставить ногу тут Шулянський. Він ставить цю ногу. Чи це якийсь жорсткий фол? Я думаю, що ні. Шулянський одразу цю ногу прибирає. Але Максим Грисьо на досвіді, розуміючи, що це контакт, одразу падає. І Ріцелі каже, що футбол – це гра, де люди грають у м'яч ногами. Гарпастум. Футбол. Нога-м'яч. І це свідчить про те, що контакт, він неминучий. Але якщо немає, як висловився Ріцелі, хоча б маленької підніжки, ми це трактуємо як софт-пенальті. Тобто це... Ця ситуація Грисьо-Шулянський – це не софт-пенальті з точки зору Ріцелі. Мені просто цікаво, а ситуація Годзя-Волохатець, що це? Софт, мідл, там біфштекс середньої прожарки з кров'ю. Ну, крові, слава Богу, не було. Мідл-рер. Знаєш, мені це нагадує, вибачте за таке порівняння, софт-порно, є таке поняття. Я не можу зрозуміти, це типу і не еротика, і не хардкор, це софт-порно. Це, типу, щось можна показати, а щось не можна показати. А щось можна показати тільки в дуже спеціальному стані, а в іншому стані це не можна показувати. Але це не точно. Це не точно. В кожного художника своє бачення. І я митець, я так бачу. Я знаю, що у арбітрів починається ось сьогодні і завтра черговий семінар. Там будуть ці нормативи фізичні, там будуть пояснювати всі ці моменти. Але ви знаєте, я вже ні в що не вірю. Я не вірю в ці пояснення навіть на міжнародному рівні. Тому що сьогодні, а ми записуємо цей випуск ввечері, в понеділок, пройшла інсайдерська інформація про те, що комітет суддівських там рішень УЄФА зрозумів, що рука Кукурелі в матчі плей-офф чемпіонату Європи проти Німеччини насправді малася каратися пенальті. Ну, що ти будеш після цього робити? Я хотів кинути щось в монітор ноутбуку, коли я це побачив. Ну, що ти будеш з цим робити? Приїжджає пан Розеці в табори усіх збірних. В збірній України він теж був. Він каже, хлопці, я вас дуже прошу, припиняйте цю штуку ось цю. Припиняйте її. Припиняйте цю штуку. Залишайте руки такими, а ручки та ось вони де. Якщо м'яч потрапить в руку, навіть ось так, і що це буде природне, ми не будемо вас за це карати. Ось Кукурелія розмахує руками, як хоче, м'яч потрапляє, ніхто пенальті не дає. І 2 місяці пройшло. Так це пенальті був, друзі. Так це був пенальті. Я думаю, що гірше цього було б тільки, якщо б вони прочитали всі ці лекції, а потім дали б за це пенальті. Ось це просто тотальне, величезне, рок-н-рольне най... Інакше це назвати. Просто неможливо. І як ти після цього будеш сприймати будь-які рекомендації якихось дідусів, які сидять там в цьому ІФАБ,
розумієш? І вони розуміють, що треба і шачить, і фапчить за ці гроші, які вони там отримують. І вигадують кожні 3, 4, 5 місяців нові рекомендації, нові коригування, нові поправки. Як за цим стежити? Це хтось вигадує вірус, я сижу, вигадую антивірус, але поки я його вигадую, цей чувак вигадує новий вірус, я не встигаю. У мене весь ноут в троянах, ви розумієте? І я думаю, що вихід тільки один. Це зробити так, як це було колись в українському футболі. Будь-яка рука в штрафному майданчику – це мать пенальті. Це пенальті, не зважаючи, де твоя рука, тут так, відставлена, приставлена, прижата, не прижата. Хто б кого знайшов, м'яч руку або рука м'яч – пенальті. І була історія, приїхали іноземні арбітри, обслуговують матч. Рука, але не така рука, така трохи софтпорна рука. В Європі, в ліберальній Європі такі руки не ставлять. Не поставив чувак пенальті. Наш спостерігач арбітражу, на тобі двієчку в протокол. А чувак вже отримав гонорари, поїхав собі там кудись, звідки він приїхав в Європу і ніколи про це не згадає. Тому, друзі арбітри, Катерина Володимирівна, давайте випрацьовувати свої правила і на весь цивілізований Захід класти великого Антона Петровича. Давайте стисло поговоримо про дві бойові нічийні гри, які були в цьому турі. Це Ворскла Кривбас та Полісся ЛНЗ. Чи не здається тобі, що все ж таки ці матчі довели, що певна криза, насамперед ігрова, коли ми говоримо про Полісся, наприклад, вони у Кривбаса та Полісся присутні? Не знаю. Я не бачу кризи. Просто в людей якісь незрозумілі очікування. Ну а з чого вам всім здається, що, наприклад, Кривбас має там грати щось видатне, феєричне? Після того, як він, наприклад, втратив двох основних захисників, продав нападника, який розглядався, наприклад, деякий період часу тому назад основним, і був травмований за Дирака, пішов, потім невідомо повернувся, потім пішов, знову повернувся Іліч, і команда грає фактично одним тим самим складом в центрі поля, тому що крім Вакулка і Бізімана нікого просто немає. Ну, чому всіх такі очікування, що ця команда має грати так якось інакше? Плюс травма Дібанго, Кузик і Бандера вже на різних флангах. Плюс у нас немає форварда на Вістрі, Соса, який грав лівим вінгером в минулому сезоні, повернувся. І плюс так, у нас немає ані центральних захисників цієї ланки, цього тандему, ані немає цього трикутника, який був, тому що... Тим паче, якого центрального захисника, людина, яка досі, вже сьомий тур, вона лідер чемпіонату за кількістю передач просування у фінальну третину, в тих матчах, що він встиг зіграти, в перерахунку на 90 хвилин. Якщо ви не зрозуміли, то це Михайло каже про Тимура Стецького. Ви всі знаєте, якщо дивитесь наші випуски, яка ситуація зараз навколо гравця склалася. І ми висвітлювали позицію Кривбаса, позицію і спортивного директора, і радника президента. Нарешті нам вдалося поспілкуватися з самим гравцем, з Тимуром Стецьковим. Для балансу думок пропонуємо вам переглянути невеличке інтерв'ю опального центрбека Кривбаса. Тимур, в який момент ваші стосунки з Кривбасом або просто атмосфера навколо вас в клубі стала якось трохи загострюватися? Ну, напевно, після декількох розмов з керівництвом щодо продовження контракту, я зазначив, що підписував контракт до 30.06.25 і сказав, що віддано відпрацює його. Кривбас дуже для мене багато що заробив. Чим вас, в принципі, не задовільняв запропонований контракт? Тому що спортивний директор Володимир Баєнко сказав, що вам запропонували одну з найвищих зарплат зараз поточних у клубі. Тобто причина не підписувати контракт – це умови або є щось інше? Чесно кажучи, не хочу коментувати фінансовий контекст історії. Вважаю, що виносити на публіку такі речі, напевно, не варто. Так, була пропозиція, я не відповів згодою, зважаючи на ряд факторів, але фінансовий фактор точно не був головний. Слова генерального директора, що мені запропонували найвищу зарплату, це дуже там некоректно і це дуже впливає на мікроклімат в команді. Давайте так, у вас залишається рік контракту. В будь-якому клубі люди розуміють, що рік контракту або треба контракт продовжувати, або треба гравця відпускати. У вас були якісь конкретні пропозиції саме влітку? Ну, пропозиції, чесно кажучи, офіційної пропозиції не було. Ну, як мені відомо, і на клуб не проходила офіційна пропозиція.
Чи була у вас розмова на тему вашого майбутнього з головним тренером Юрієм Вернидубом? Ну, тому що суто теоретично він, напевно, міг попросити залишити вас в основі, ну або прийняти повністю сторону клуба і відсторонити. Так, ми розмовляли з Юрієм Миколаївичем. Він хотів, щоб я залишився, в тому числі з великої поваги до нашого тренера. Я і хотів відчути цей смак європейського футболу разом з хлопцями. Так, але якщо б Кривбас пробився в груповий турнір Єврокубків, то ви б грали би далі в Єврокубках вже після закриття трансферного вікна, і тут вже ситуація для клуба дуже складна. А це все ж таки або продовжувати контракт з вами, або ну що, у вас з 1 січня незахищений контракт. Ну, слухайте, це, напевно, питання до клубу, тому що ну, вони ж знають, коли в мене закінчується контракт. І в цілому, ну, я дуже хотів дебютувати за Карабас в Єврокубках. Для мене це була, як знаєте, дитяча мрія, коли там ми приходили на футбол, і я є і буду завжди вболівальником Карабасу, і завжди буду на полі вмирати за цю емблему та за клуб та вболівальників. Якщо хтось вважає, що я хотів там заробити і там кинути клуб, то це, звісно, не так. Тому що я підійшов і сказав, що я хочу зіграти Єврокубки. Для мене це важливо. Для мене це була як дитяча мрія, тому що я сам з Кривого Рогу і дуже багато дивився за там, ходив на стадіон Металург. І для мене це було важливо. Якщо б я просто хотів заробити кошти, я просто би підписав би ліпші умови, клуб, який давав там, я не знаю, в 2-3 рази, і пішов би. Але я цього так не зробив, напевно, ну, гроші не були в пріоритеті. Напевно, я просто грав би там один раз на тиждень, а не їздив би там Єврокубки, там, яка зараз важка ситуація, і там. Тому я думаю, з моєї точки зору, що я вибираю завжди футбол, і він в мене на першому плані, а потім вже там все, що около футболу йде. Хто вам повідомив про те, що ви відсторонені від тренувань з першою командою? Керівники сказали, що там з понеділка я працюю індивідуально. У вас була особиста розмова з Юрієм Вернидубом після цього? Була, але напевно ця розмова залишиться тільки в команді. Я не можу розповідати, з яким підтекстом вона була. Можна сказати, що він підтримав керівництво клубу таким чином в Ну, розмові? так, напевно так, якщо я зараз не тренуюся з командою, тренуюся індивідуально, напевно так. Юрій Миколаївич вирішив, що керівники праві в цій ситуації. Ви кажете, що ви хочете захищати кольори Кривбасу, готові там ну на футбольному полі вмерти за команду. Радник президента пан Приходько сказав, що немає сенсу розвивати гравця, який не палає бажанням грати за цей клуб, де якби істина. Ви говорили щось, що ви там не будете на 100% віддаватися, що вам важко буде сконцентруватися. Чи це все, скажімо так, їх версія ваших слів? Ну, слухайте, Геннадій Приходько має право на свою думку. Я його поважаю, його вклад в клуб, в розвиток клубу поважаю. Але ні в якому разі я таке не казав. Я завжди казав, що я готовий на 100% грати, тренуватись і виконувати всі свої вимоги по контракту. Я завжди готовий. І якщо б я так сказав, ну це, звісно, не мій менталітет. Так. Я не дуже розумію, чому ви не займаєтесь принаймні з командою U19, а тренуєтесь з індивідуальним тренером? Так, напевно, це було б доречне питання до керівників клубу. Я виконую свої обов'язки, а мій юрист працює над тим, щоб клуб не порушував мій контракт. Подивимося, як буде далі. Я дуже хочу грати в футбол, але і справедливості хочу не менше. Той же Баєнко в інтерв'ю прямим текстом пов'язав вас з консультантом, як він себе називає, Олегом Авдишем, вже штатним співпрацівником футбольного клубу «Карпати». Водночас на трансфер-маркеті я бачив, що офіційно ваш агент, агенція, компанія «Простар».
Де тут істина? Дивіться, в мене контракт з Проста, якщо не помиляюсь, до 8 січня. Тому я клієнт Проста. З Олегом, так, ми знайомі, ми товаришуємо в гарних відносинах, але він зовсім не представляє мої інтереси як агент. Мої інтереси представляє зараз Вадим. Вадим, в мене контракт з ним, і я не можу, ну, ні з ким працювати, крім нього. А як він бачить ситуацію? Він розмовляв з керівництвом, щоб якось, ну, з цього всього викрутитися? Ну, його бачення таке, що потрібно підписувати контракт. Ну і далі якось йти на контакт з Кривбасом і далі там, щоб вирішувати питання якісь там, як продажі чи ще щось. Вас пов'язують в пресі конкретно з футбольним клубом Карпати, і є якась зацікавленість з боку цієї команди? Слухайте, ну на мене ніхто не виходив, тому я все це читаю з інтернету. Як ви бачите рішення ситуації, яка склалася зараз? Тобто, чи йде зараз якийсь діалог з клубом, або обидві сторони, скажімо так, на паузі? Ну, дивіться, наразі комунікації зовсім немає. Ну, на жаль. Я, чесно, не розумію, хто виграє, ну, з цього, те, що я тренуюсь індивідуально. Якщо умовно клуб скористається певним пунктом в контракті, що гравець знизив до себе вимоги і десь там виявив не дуже якісні спортивні результати, то як ви думаєте, є тут до чого причепитися? Я вважаю, що ні. Я завжди виконую свою роботу на 100% і завжди вмотивований захищати кольори Кривбаса, і я впевнений, що ніяких підстав для цього не було. Ви розумієте, що якщо Кривбас піде на принцип, ви будете сидіти ще майже 10 місяців до того моменту, коли отримаєте статус вільного агента і підете на інші умови в інший клуб? Жоден футболіст цього не хоче. Я прошу виключено з поваги рівноцінної тієї, з якої я завжди з клубом. Я дуже вдячний за ці роки з Кривбасом і дуже, знаєте, дуже сподіваюся на здоровий глузд і що скоро повернусь до тренувань і там буду виграв. Тимур, головне питання, яке зараз всіх там бентежить, хто нас дивиться, в чому все ж таки головна причина того, що ви не хочете зараз продовжувати контракт з Кривбасом, просто бачите себе на якомусь іншому рівні? В чому зерно цієї ситуації? Слухайте, ну чесно, я не знаю, що буде завтра чи що щось. Я ні в коєму разі не думаю за якийсь інший клуб. Я навіть не можу про це думати. Але я зараз хочу захищати кольори Кривбасу і готовий захищати їх там до закінчення свого контракту, виконувати всі свої обов'язки, як я виконував завжди. Але що буде завтра, ну я не знаю. Ну, ми це розуміємо, да. Ви про це вже сказали неодноразово, просто, ну, це звучить як чемні загальні слова. Але чи можемо ми говорити просто в цій ситуації, що ви якогось довготривалого майбутнього свого самого Кривбасі не бачите? Чи ви просто хочете зіграти цей сезон якісно, щоб отримати якісь пропозиції і піти на більш високий рівень? Тобто якась мотивація має бути? Слухайте, ну я хочу, як і напевно кожен футболіст, зіграти і сезони, і матчі, і там завжди на якісному рівні, і буду все для цього робити. Але ну на даному етапі своєї кар'єри я не хочу продовжувати контракт, але я завжди буду віддаватись за футболку Кривбаса. Зараз у Кривбаса важка ситуація, тому що немає двох основних центрбеків зразку минулого сезону, коли були ви і Безкарвайний. Як вважаєте, хто з хлопців, скажімо так, готовий вас замінити на більш-менш співставному рівні прямо зараз? Я вважаю, що зараз хлопці, ну, в нас пройшли високого рівня. Там Олександр Дарбаєв, Саня Романчук, вони зараз грають в парі. Дуже непогано виглядають. Тому, ну, як і всім, повинен час зігратися. І я думаю, що це зараз там пара основних центрбеків.
поки клуб приймає рішення щодо як зі мною. Але ви ж розумієте, незамінних не буває, і це завжди така ситуація. Одні проходять, другі виходять на вихід. Ну, це нормально. У минулому сезоні навіть був момент, коли дехто говорив про те, що Стецьков може бути кандидатом у збірну України. Є розуміння того, що вся ця історія вона віддаляє вас від вашої мрії, якщо така мрія, звісно ж, взагалі існує. Так, звісно, віддаляє. Кожен футболіст хоче потрапити в збірну, це кожного мрія, але мені дуже-дуже багато потрібно працювати. А ситуація зараз така, що якщо я там був за 100 кроків до цього, то з кожним днем я роблю крок або два назад. Ну, ось так виходить. Останнє питання. Якщо б у вас була зараз можливість, в принципі, вона є, звернутися до керівників свого клубу, то що б ви зараз їм сказали, враховуючи, що комунікації прямої немає, щоб це були за слова? Чесно кажучи, я не знаю, що сказати. Я дуже дуже хочу, щоб керівники, ну я не знаю, щоб ми досягли якогось компромісу і все, щоб кожен був щасливий в клубі і більше не було цих, як кажуть, то Санта-Барбару устраювати, я не знаю, щоб не було недорозумінь між собою. Що мені сподобалось в цій історії? Стецьков вибачився за те, що я не можу розраховувати на нього фентезі, тому що я взяв його в свою команду, а він ось так мене підвів. Друзі, насправді ті, хто хочуть доєднатися до турніру Фентезі УПЛ, ми граємо на платформі Мантра Футбол Фентезі, і це дуже крута затягуюча штука. І ми з Михайлом навіть іноді замість летівки говоримо про те, як в кого там справи йдуть. У нас зараз формується ще одна додаткова ліга з 8 гравців, і 5 з них вже готові і очікують 3 щасливчиків. Що треба зробити? Все просто. В описі до цього відео є посилання на наш Патреон. До речі, інтерв'ю зі Стецьковим наші патрони і спонсори побачили першими і в повному форматі. Якщо ви обираєте тайр від 3 євро, тайр підтримки нас в даному випадку, то ви отримуєте і ексклюзивний контент, і можливість грати в мантру, і можливість спілкуватися в спеціальному телеграм-чаті. Вас чекають 5 хлопців, в яких просто чешуться руки вже обрати свої склади на цей сезон в УПЛ. Давай про Полісся. Чому я кажу про певну, все ж таки, не те, що кризу, ігрові проблеми в усіх матчах цього сезону, окрім матчу проти Оболоні, ми пам'ятаємо, в якому стані приїхала Оболонь, ми про це розповідали, матчу проти Чорноморця, де Чорноморець програв з усиллями Віталія Єрмакова матч на 7-й хвилині, у Полісся були проблеми. І два матчі з цих матчів команда не виграла. Чому ти зразу хочеш говорити в такому випадку про кризу? Ну, команда зараз йде на вершині турнірної таблиці. Команда, можливо, не набирає очки настільки легко, як комусь би хотілося, але ти сам дуже часто в цій студії говорив, що коли тренер працює 2 місяці, ну не варто очікувати дива, що прям радикально почнеться Барселона, Реал або там Ман-Сіті. Ну, ну, скоріше, Атлетико в цьому випадку може початися. Ну, тренеру потрібен час. Потрібен час, щоб побудувати, відпрацювати і відтренувати. Тому що всі футболісти прийшли з різних команд. Так, підсилення якісне, але це дуже підсилення різноманітне. Футболісти грали в різні схеми, з різними наставниками, з різними вимогами, з різним рівнем інтенсивності. І очікувати, що зараз ось цей салат, він ну, одразу почне дуже суперово грати, ну, не знаю, чому були такі очікування, у мене таких очікувань не було. Я поставив Полісся високо. Я вважаю, що вони закінчать чемпіонат на 3-му місці. Але я розумію, що перспективу цю команда буде додавати, буде розвиватися. А зараз починати говорити про кризу зарано. Ось якщо, наприклад, після нового року команда опуститься десь на 6-7 місце, окей, це дуже точно криза. І це були передумови кризи. А якщо команда почне додавати, грати все впевненіше, набирати очки, здобувати результат, забиватимуть не лише Назаренко з Гуцуляком, ну чому тоді зараз цей період є кризою, а не просто періодом становлення. В мене якісь, ти знаєш, упередження щодо команд, де результат зазвичай робить дуже обмежена кількість гравців. Ось раніше в Полісі це був Макуана за каденцію Калитінцева. Зараз це Гуцуляк і Назаренка. Я хочу вам просто показати ось цю статистику. Насправді вона шокуюча. Полісся забила 13 м'ячів, Назаренка, Гуцуляк забили 10. 9 асистів, Назаренко, Гуцуляк 4. Якщо ми зараз приберемо
когось одного, Полісся буде на 6-7 місці. Тоді у Макуани не буде проблем. Він різко одужає, він різко почне бути дисциплінованим футболістом. Назаренко перейде на правий фланг. Коли ти говориш про одужання Макуана, ти зараз говориш про його фізичний або психічний стан? Я так розумію, судячи з коментаря тренера, що там не про фізику, там більше про ментальне здоров'я футболіста. Саме про це не запитав Артем Тимошенко, наш підписник у Ютубі, і питання звучить таким чином. Так що відбувається з Макуана? Ви в телеграм-каналі обіцяли розповісти про це у випуску. Ми розповідаємо про це у випуску. Ситуація така, що все, що відбувається з Бені Макуана, це відбувається не вперше. І це відбувається, це не зараз почалося. Макуана, в принципі, людина, яка не дуже професійно себе поводить в командному, в колективному побуті. І там ціла низка історій. Я так розумію, що, знаєте, як у людей з певними хворобами є таке поняття, як ремісія. Тобто іноді там їм стає легше, а у Макуана, натомість іноді відбуваються такі певні зриви і розлад, скажімо. Тобто це багато ситуацій, це порушення там якогось тренувально-ігрового там графіку, розкладу. Я не маю на увазі конкретно режим чи те, що ви могли зараз подумати. Це і запізнення, і певні примхи, і просто побутове розгильдяйство. Це ситуація, коли, наприклад, футболісту, з того, що я чув, не подобається, що прийшов якийсь гравець, в якого там зарплатня вище, і він починає інакше ставитися до процесу. І це ситуація, коли з'являється якась зацікавленість в гравці, і гравець це про це дізнається, і теж починає там намагатися якось ці мотузки вити, але в цьому це не зовсім той клуб, не зовсім не той президент. І оточення, де можна сісти ось сюди і звісити ось так. Так просто не буває. І зараз остання крапля, те, що сталося конкретно на минулому тижні, це коли команда проводить календарний матч, і ви знаєте, що ті, хто грають мало або не грають, мають отримати певні навантаження, співставні, хоча приблизно з навантаженнями основної команди, тобто виконати певні обсяг роботи. І команда мала там виконати цю роботу. Бігової роботи. Бігової, звісно. Бені Макуана сказав, там не поховано сомбреро, там і піду я посижу трохи в автобусі клубному. Пішла людина в автобус, присіла, після чого у вівторок дізналася про те, що вона більше не тренується з першою командою. Те, що сказав Мата Шур, не може особисто ставити себе вище колектива у даному випадку. З того, що я чув, дисциплінарні всі ці міри, вони вже починають приносити свої певні плоди. Проситься назад. У другій команді Бені Макуана якось, можливо, трохи щось переоцінив. Але подивимось, як це насправді буде. Наступне запитання у нас про полтавську Ворсклу. Ми стали більше про неї говорити. Запитання від Стефана Брука. Чому у Ворсклі не грає Шкрієль? Невже найкращий гравець чемпіонату Чорногорії гірше дитсадочка із Ворскли 2? І де взагалі легіонери Ворскли? Питання хороше, тому що на Шкрієля дуже сподівалися, але є позиція головного тренера, судячи з там моєї інформації, як я розумію ситуацію, що Шкрієль все ж таки за профайлом це така ортодоксальна десятка. Це гравець на прізвище плеймейкер, якого вже, як говорив колись Віктор Прокопенко, в нашому футболі, взагалі в футболі сучасному бути не може. Тобто є певні проблеми з обсягами бігової роботи, з грою проти м'яча. А у Ворскли, якщо ви так аналізували календар, зараз якось немає таких матчів, де можна просто виставити такого гравця. Ні в кого таких матчів зараз немає. Тому Долганський віддає перевагу, як Михайло Фоменко, світлому пам'ять, трьом опорним півзахисникам, як правило, зараз грали, наприклад, Челядін, Скляр і Хребчук. А взагалі, якщо ми говоримо про зацікавленість в чорногорському ринку, то Ворскли, вона була серйозна, і історія, про яку, можливо, не всі або мало хто знає, Ворскла дуже хотіла придбати ще одного гравця. Це Олівер Шаркіч, чорногорський плеймейкер з клубу Детіч. Теж плеймейкер. Так. І там сталася насправді трагічна історія. Тому що брат-близнюк Олівера Шаркіча, Матея Шаркіч, зараз ви бачите його на своїх екранах, воротар клубу Міловол, англійського воротар, який зіграв за збірну проти Бельгії влітку, пішов в життя. Пішов в життя дуже несподівано. Це сталося у Будві, в Чорногорії, в будинку, де він проводив час зі своїми друзями. У хлопці зупинилося серце. 20-го номера в Міловолі більше не буде ніколи. І цей стрес повпливав на рішення
Олівера Шаркіча, його родини їхати в Україну у військовий час після того, що сталося з його братом. Друзі, зараз дуже серйозне оголошення, прошу поставитися відповідально. На ваших екранах з'являється QR-код. Це QR-код для допомоги легенді одеського футболу Андрію Телесненко. Зараз Андрій Васильович знаходиться в одній з кардіолікарень у Києві. Він переніс операцію. На жаль, серце футболіста, тренера дуже зношене. І це дійсно питання життя та смерті. І працює зворотній відлік. За прогнозами лікарів, в дуже стислі терміни Андрію Телесненко треба або зробити трансплантацію серця, або якось вживляти штучні клапана. І дуже прошу всіх небайдужих, ми вже це зробили, приєднатися до цієї акції, допомогти врятувати життя 58-річного, знову ж таки, футболіста, тренера, чудовий персональщик, один з найкращих центральних захисників своєї епохи, людина, яка грала проти Джорджа Віа, Руда Ван Ністелроя, грала проти Барселони, людина, яка чудово виконувала пенальті. Ну, я як одесит просто пам'ятаю гру Телесненко. Я думаю, що багато хто з вас теж його пам'ятає. Якщо є відповідний відгук, якщо є можливість, дуже просимо про допомогу. Щиро вам дякуємо. Михайло Смоловий компенсує володіння м'ячем в цьому випуску, а то він перетворився в рух завдяки моїй домінації у рубриці «Збір на туру». Давай, підпалюй. Кіпера було дуже важко обирати, бо ті, хто відстояли на нуль, майже роботи не мали. Ті, хто пропускали багато, перша була штука подумати, поставити кіпера Інгульця. Потім подумав, окей, ставлю Бущина, але дуже вагався над цим. Ну, людина два виходи віч-навіч нейтралізувала, це все ж таки суттєво, хоча один з них вона створила сама. А центр захисту — це Олександрія. Людина перша і друга забувають голи, забувають важливі голи, коли не працює більш якісна атака, через якісь позиційні розіграші приходять на допомогу захисники і, ну, їх черга. Про Кравченка чомусь зараз лише починаю згадувати, що він так само там був і мав там з'явитися. В півзахисті Бондаренко, він же і герой туру, знову вдруге поспіль, забив гол, який вирішив фактично підсумок поєдинку. Далі не зупинявся, далі бив, далі створював для партнерів моменти. Здається, найяскравіший футболіст, ось якщо говорити повністю цілісно, збалансовано, питань немає. Шапаренко, ну, єдиний футболіст польовий «Динамо», якого можна відзначити з знаком «плюс». Захищався, лідер за кількістю повернень м'яча на чужій половині, там 8 штук, створював моменти, бив, міг стати автором вирішального м'яча, тому, мені здається, заслуговує. Яшарі — це вже просто така людина, яка просто живе. Всі збірні, ну, кожна гра його — це просто зразок, це просто еталон для наслідування усіма. Інтенсивний, створює, б'є, асистує, відбирає, з неймовірні м'ячі, дістає, десь біжить 20-30 метрів на останніх секундах, хвилинах, коли всі мертві лежать, він не вимикається. Тому, не знаю, просто честь і хвала і селекції, і самому футболісту, ну, це просто влучання в яблучко. Якщо минулого сезону ми говорили, Дібанго – це найкращий легіонер чемпіонату, зараз безальтернативно Яшарі – це найкращий легіонер чемпіонату. За гол переможний Гуцуляк. Все ж таки... Майже переможний. Ну, давай переможний скажемо, склад. Для них це перемога. От тому, як матч рухався, в якому напрямку він рухався, це перемога. Тому що вони дуже багато біля ворот кружляли. Те, що сталося, диво. Це перше влучання в площину воріт, здається, було, чи друге, чи перше. Тому, ну, натхненна людина. Нападника так само довго думав і вирішив, що це все-таки за рахунок індивідуального Єде. Те, як він забив цей гол, самотужки. Це не те, що було в Трауре, коли просто від нього, як з мішка картоплі, залетіло ворота. Ну окей, асист там більш-менш таки непоганий. Ось Єде виконав, ну, щось неймовірне. Всі забули, що такий нападник існує, насправді він існує. І те, що він зробив, ну, це просто дуже крута штука. Ну і Третьяков, він забив спочатку гол, його відмінили через офсайд, він не зупинився, він продовжив, забив м'яч. Перемога перша довгоочікувана Колоса, тому все ж таки за важливість цього м'яча я поставив вище над усіма іншими. Ну і тренер Ротань, тому що так, стандарти чому працюють. Ротань? Стандарти працюють. Ось я поважаю людей, які розуміють в якийсь момент, що не працює це, не працює інше, давайте тобі сконцентруємося на тому, що має більше шансів приносити результат. Спочатку він перебудувався на більш вертикальну гру. І це почало приносити результат. Коли суперники це все прорахували, зрозуміли, що ага, трішки простору дамо, буде бобо. Всі сідають проти них, вони шукають варіанти. І ось це я ціную, тому відзначаю, стандарти
в Олександрії, вони працюють не лише в цьому турі. Це вже певна тенденція, певний тренд. Я б віддав би я навіть навіть кому. Цю номінацію Пономарьову, не тільки тому, що він записав для нас відео, а я думаю, що просто ми зовні не можемо зрозуміти, яку кількість, неймовірну кількість деталей, взагалі весь, напевно, його тренерський штаб враховував, коли вони готувалися до матчу проти Динамо. Навіть якщо ми будемо аналізувати цей матч 5 годин, ми не зможемо і половину цих деталів виявити. Я можу тільки запропонувати нашим глядачам написати свою версію, хто краще тренер тура. Ну і, можливо, у вас є якісь коригування по самій збірні Михайла Смолового. Давайте подивимося на турнірну таблицю і саме на першу вісімку, тому що ось зараз вона виглядає максимально інтригуюче. Динамо втратило очки, Олександрія втратила їх в минулому турі, Полісся втратила їх в другий, Шахтар трішечки підібрався до першої трійки. І тут є в засаді ЛНЗ, і є Кривбас Рух, в яких є ще матч в загашнику. Ми маємо сім команд. Які дійсно претендують на медалі, не просто на Єврокубкову зону, як мені, принаймні, здається. Цілком можливо, давай почекаємо 4 в 5, і все стане зрозуміло, хто буде тримати дистанцію темп, а хто почне просідати. На десертик буквально декілька слів про наших легіонерів. Ми вже говорили про жахливу травму Руслана Малиновського. Навіть в студію ПЛТБ, коли ми всі дивилися цей фрагмент, ну, це один з найнеприємніших моментів за останній тривалий час. І за моєю інформацією, те, що я можу підтвердити, дійсно розглядається варіант з заміною Малиновського на Віктора Коваленка. Це дуже така логічна штука, тому що Коваленко вільний агент. Взяти його зараз можна за нуль. Трансферне вікно зачинено. Він, в принципі, адаптований під серію А, під цей менталітет. Ну, щодо якості футболіста, тут важко оцінювати. Я не думаю, що Коваленко може гравець рівня Малиновського, але it depends, є варіанти. Що скажеш? Це цікаво подивитися насправді. Дуже довго Шахтар над ним, над його іміджем працював, щоб створити цей апломб. Ну, тепер подивимось. Ну, дійсно, є певні якості. Ось просто чи ці якості можуть бути більш стабільними, ніж там, як було в Шахтарі, коли там 2-3 матчі немає людини, потім 2-3 матчі є, потім знову 2-3 матчі немає. Все ж таки Італія більш вимоглива, там публіка, більш вимогливі тренери. Якщо ти зникаєш там на 2-3 гри, ти можеш потім сісти на 2-3 гри. Ну і кілька слів про Артема Довбіка. Я подивився хайлайти першого матча Роми на чолі з Юрічем, і видно, що прийшов тренер, який цього гравця хоче, і він знає, що з ним робити. Тому що Деросі, здається, не до кінця. Що таке Лукаку, як заміну Лукаку використовувати? Це матч, ну просто бенефіс. Ось я дивився в лайві, і я дивився, розумію, а чого його так хейтять? Там Тотті вже, що це просто провал, що це просто викинуті гроші на вітер. Людина відкривається на фланг, вона стягує на себе. За рахунок його відкривань команда переходить в центр поля, він віддає партнерам, він фактично заробив пенальті для Дібали, він на кутовому прапорці виграв м'яч захисника, поставив свою спину, як це робить Лукаку, віддав хорошу передачу своєчасно, Дібалу збили пенальті, він асистував малому чуваку, просто для мене він ноунейм, навіть прізвище не буду намагатися відтворити. Він забив ще другий м'яч, міліметрового офсайду. Майже всі моменти, скажімо так, більш-менш гострі. Він, можливо, не завдавав удару або не віддавав останній пас, але другим, третім в ланцюжку був. Тобто, фактично, все через нього, як це колись було в Лукаку в Інтері. І дійсно, ось те, що вони хотіли, чомусь Деросі хотів його саме на місце Лукаку, що він робив те, що робить Лукаку, але він чомусь не міг нічого зробити з ним. Юріч, перший матч, і ми дійсно бачимо, що це футболіст хорошого рівня. Це майже той Довбик, який ми бачили в Жероні. Ось цей удар, який він виконав, цей голик забив, ну це супер виконання. Плюс, ти знаєш, навіть я бачив декілька моментів, коли він як перший номер йшов у пресинг, ну, те, чого ми не бачили в Дніпрі 1, де його трохи ховали від цієї роботи. І що мені сподобалося, я не бачу в ньому ніякої метушні. Не тільки взагалі. Через його таку, знаєш, антропометрію специфічну, він може бути дуже швидким, коли це треба. Він був людиною, яка знає, коли можна походити пішки, але коли можна вибухнути. І він абсолютно інтегрований в гру команди, яка виглядала в перших турах розібрано. І ми бачимо, що він розуміє і Пелегріні, і Ель-Шаараві. Він відкривається дуже правильно. Ну, як на мене, дуже велика заявка на те, що цей сезон... Де тут дерево, щось скачу.
буде для Артема Довбика не менш успішним, ніж минулий. Як, до речі, називається Віталій Пічичі? Ти знаєш? Це треба запитувати пана Романа Сморжевського. Я сподіваюся, що ви, як вже 54 майже тисячі, подивилися наш минулий випуск, в якому сеньор Дзакероні просто місцями феєрів. Посилання ось тут. Друзі, на цьому фіналімо буде, звісно, вже бекстейдж, а я анонсую, що наступний випуск вийде після стартової гри «Динамо» у Лізі Європи. І пишіть, чи хочете ви побачити в цій студії знову пана Романа Сморжевського, фахівця з італійського футболу. Побачимося дуже скоро. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої запитання, тому що це для нас дуже важливо. Бережіть себе. Пока. Бувайте. Кого він мені нагадує в цих окулярах? Як звали цю секретарку з мисливців за приводами? Вона в таких окулярах завжди ходила. Чи в Скубі-Ду? Там якась дівчинка була в таких самих окулярах. Що далі? Лізун? Та ні. Підлиза з Міші Гані? Він не міг носити окуляри, він же був лудкий. Вони зовсім би якось. Але реально дуже схоже. В тебе колись потерівські окуляри, а це не потерівські. Не потерівські. Щось якийсь дуже завеликий в цьому одязі. Ну, це ж круто. Такого ж розміру, як Михайло Смоловий. На стероїдах. Оп. Щось таке вилізло. А! Фу, болить, кріпатура вже почалася. Не покаліч себе, будь ласка. Бач, позаймався вже сьогодні. З ракеткою? Першою чи другою? До речі, позаймався з ракеткою, так. Молодець.